важкої новини, яка прийшла з-за океану. Обидві палати Конгресу Сполучених Штатів ухвалили акт підтримки свободи України. Документ передбачає надання Києву військової підтримки, зокрема зброї. Україну мають визнати головним військовим партнером Сполучених Штатів поза блоком НАТО. Отже, Сенат проголосував за законопроект 2828 Роберта Менендеса. За кілька годин акт ухвалила й Палата представників. Аби пришвидшити процедуру, конгресмени винесли на розгляд новий документ із ідентичним змістом. Найбільше проштовхували законопроект конгресвумен, демократ Марсі Каптур і республіканець Стів Стокман. Окрім військової допомоги, документ також включає підтримку у сфері енергетики, боротьби з російською пропагандою і допомогу тимчасовим переселенцям. Законопроект окреслює застосування додаткових санкцій щодо Росії. На те, що документ так оперативно пройде Конгрес, надії було дуже мало. Велику роль в успіху відіграли українці, які живуть у Сполучених Штатах. Була розгорнута ціла кампанія підтримки. Однак справа ще не завершена. Документ має пройти ще кілька процедур, яких саме зараз запитаємо у кореспондента «Голосу Америки» Тетяни Ворожко. Я вітаю вас, Тетяно. Отже, які ще випробування чекають на цей документ? І коли в разі остаточного схвалення він може набрати чинності? Так, я вас вітаю. Насправді, це неймовірна подія. Українці без надії сподівалися, але це все ж таки сталося. Вчора спочатку Сенат, потім Палата представників проголосували за цей законопроект. В обох версіях він дещо відрізняється. Це досить такі технічні відмінності. Тобто сьогодні Сенат ще має проголосувати ту версію, яку проголосувала Палата представників. Після цього президента буде 13 днів на те, щоб цей законопроект підписати. Ми розраховуємо на те, що цей законопроект все ж таки буде підписаний. Тому що він прийнятий обома палатами одноголосно, тобто Конгрес висловлює таким чином волю всього американського народу, демократів і республіканців. По-друге, з цих обох версій було прибрано цей момент про надання Україні статусу основного військового союзника США за межами НАТО. Тобто відбувалися певні компроміси між адміністрацією і Конгресом. Тобто це також дає сподівання на те, що законопроект буде якнайшвидше підписаний президентом. Те, що це було прибрано від цього законопроекту, не означає, що Україна не буде отримувати військову допомогу. А військова допомога передбачається як законопроектом, так само вона передбачається і бюджетом США. В бюджеті США закладено 502 мільйони доларів, а чітко визначається, через які саме фонди підуть гроші на реформування української армії. Тобто ми будемо за цим слідкувати, і ще сьогодні Сенат має, в принципі, ми чекаємо, що він проголосує і бюджет. Пару слів ви досі так розповіли досить детально про цей законопроект. Я хочу додати щодо санкцій два цікаві моменти. По-перше, те, що санкції запроваджуються проти всіх, хто якимось небудь чином причетний до постачання зброї в країну, мається на увазі Україна, але в будь-яку країну без згоди на це або знання про це легітимного уряду. По-друге, санкції вводяться не лише проти громадян Росії або громадян України, а також проти фінансових установ, які є міжнародних фінансових установ, які є причетні до дестабілізації України. Ну і ви згадали вже про громади. Це насправді дійсно було такі неймовірні зусилля. Мені розповіли от в цьому будиночку за моєю спиною, що такого там ще не бачили. Українці робили таку громадянську лобістську кампанію. І особливо вчора було 7 годин, коли між тим, як законопроект був схвалений Палатою представників і спочатку Сенатом, потім Палатою представників, українці дзвонили. В першу чергу вони дзвонили на телефон спікера Палати представників Джона Бейнера і переконувала його та інших конгресменів підтримати цей законопроект. І хочу ще додати, що Росія так само лобіювала проти цього законопроекту, але вони пішли трохи традиційним шляхом. Вони наймали дорогих лобістів, які ходили по Конгресу з дорогими коштовними годинниками і переконували. А від України до Конгресу йшли звичайні українці, студенти і пояснювали, чому треба порятувати Україну. Таке було досить щире зусилля. Тепер українська громада зосереджує свої зусилля на тиску на президента Сполучених Штатів Барака Обаму. Олено? Дуже дякую, Тетяна, за таку детальну розповідь. Отже, це був оглядач «Голоса Америки» у Вашингтоні Тетяна Ворожко. Ну і в контексті рішення американського конгресу про виділення Україні допомоги –